я добавляюсь, ресурсов нас достанет. Да. И людского, и технического. Ну, по технике. Десятки раз. Розумію. 122 будинки, 20 закладів освіти, 11. Кожен день обстрілювалось з початку року. Не було. Російські окупаційні війська нас обстрілюють 46 населених пунктів. Руйновано 1563 об'єкти, з них 1122 будинки. Б'ють не по військовим об'єктам, страждають мирні жителі, будинки. Тут є цілодобова охорона, яка охороняє, є цілодобовий охоронник, який буде. Wi-Fi. Найбільше від обстрілів потерпає Херсон. Десь, так, 7-го.